Вечір понеділка. Підсумовуємо день у вікнах. Я Ольга Кучер, вітаю вас. Не навчався в Росії, говорить грецькою Епіфаній, голова єдиної помісної автокефальної церкви, відправив першу після обрання службу Божу. А у своїй першій заяві молодий митрополит, йому лише 39, закликав забути ворожнечу і перегорнути сторінку кривд. Останніми роками він був тінню Філарета і, зрештою, міг очолити Українську православну церкву Київського патріархату. Натомість став митрополитом всієї незалежної української церкви. Про його шлях до митрополичого престолу Олена Лунькова. Забути всі образи, які були до цього часу. Якщо ми цього не забудемо, то ми не зможемо перегорнути цю сторінку. Все, що було, ми не повинні навіть згадувати. А будувати все на основі любові. Якщо буде любов, то це приведе нас усіх до спільної єдності. Ворожнеча, як ви знаєте, роз'єднує. Це гріх. Це перша заява новообраного предстоятеля Епіфанія. За його спиною рідний Михайлівський золотовий архий. Рідний, бо саме тут він, як вихованець Київської духовної семінарії, здобув вищу освіту. І саме у Михайлівському взяв чернечий постриг. По тому щорік учився в Афінах, тож чудово знає грецьку, що буде плюсом у стосунках із Константинополем, адже все спілкування відбувається цією мовою. Порівняно молодий, йому 39. І, можливо, саме тому, на відміну від багатьох колег в українських церквах, не вчився в Росії. Закінчивши навчання 2007-го, Епіфаній повернувся в Україну та почав викладати у Київській православній богословській академії. Потому він стане її ректором. Милістю Божою закінчився ще один навчальний рік у Київській православній богословській академії. У столиці його церковна кар'єра була стрімкою, і уже за рік Епіфаній був секретарем патріарха і керуючим справами Київської єпархії. Десниця або тінь Філарета, так його називають у ЗМІ, і дійсно, чи не на всіх відео, завжди поруч. У 2013 року на тлі активізації чуток про погіршення здоров'я патріарха Філарета Епіфанія обрали намісником. Тоді він офіційно став другою людиною Київського патріархату і ось що тоді заявив на новій посаді. Після обрання нинішнього президента всі насторожилися. Проросійські сили пішли в наступ. Від них були пропозиції зняти з реєстрації Київський патріархат. Однак цього не сталося, бо нас підтримують мільйони українців. Рано чи пізно, але народ України матиме свою помісну православну церкву, як має державу, президента, уряд, військо, гімн, герб, прапор. Це неминуче. Не помічений у фінансових скандалах за жодної влади. Згідно з реєстром, має квартиру на столичних Позняках і будинок на Київщині. Взагалі, непублічний митрополит Епіфаній дуже рідко давав інтерв'ю, втім у його профілі у Фейсбук можна дещо знайти. Ось, наприклад, Епіфаній збирає гуманітарну допомогу мешканцям Донбасу, чи ось привів до духовної семінарії акторів з фільму «Кіборги». Любов руйнує взагалі страх. Людина, яка любить, вона втрачає страх, вона готова захищати свою батьківщину, захищати свій народ, захищати свою родину. Не забув Епіфаній і про Крим. Ось його свіже інтерв'ю для Радіо Свобода. Новообраний предстоятель каже про повернення окупованих територій і фізично, і духовно. Ми маємо окупований Крим, ми повинні його повернути, частково окупований Донбас. І ми віримо, що Господь за нашими молитвами пошле нам той довгоочікуваний мир, справедливий мир. Епіфанія як предстоятеля єдиної помісної автокефальної православної церкви України обрали у закритому режимі. Та попри це тисячі українців зібралися біля стін Софії Київської, де чекали на це історичне рішення. Люди з'їхалися з усієї України і дехто простояв ледь не 10 годин. Євгенія Мотрич нагадає, як усе було. 8 ранку на під'їздах до Софії ряди автобусів. Люди з українськими прапорами стікаються до прилеглих вулиць і стають у чергу на контроль з безпеки. Надіємося на те, що ми не даремно приїхали і все буде добре. Десь біля години. Десь біля години стоїмо, може і більше. Тим часом в дворі Святої Софії збирається духовництво. Під посиленою охороною на площу прибуває президент. На Софіївській дзвіниці священик Іван Сидор, який 5 років тому за часів Майдану підтримував людей дзвонами. Вже за участі президента в храмі розпочинають зустріч. Головує представник Вселенського патріарха з Константинополя, митрополит Гальський Еммануїл. Мова собору – англійська. Слава Богу, ви старт.
Наступні 4 години триває напружена розмова. На порядку денному кілька питань. Рішення про створення єдиної української помісної церкви, її старту і обрання очільника. В храмі зібралися всі архієреї Київського патріархату, Української автокефальної та лише двоє архієреїв Московського патріархату – владика Симеон і владика Олександр Драбинко. Тим часом на площі люди зігріваються чаєм, моляться і співають. О 6 вечора архієреї завершують собор, обираючи з-поміж трьох кандидатів очільника єдиної української православної помісної церкви. Митрополітен Епіфаній. Епіфаній – новообраний голова єдиної української православної помісної церкви. Отосефалус Ортодокс Черчів України. Благовість людям на площі несуть уже новообраний владика Епіфаній та президент України. Слава Богу і слава! Ми з вами зараз творимо незалежну Україну. І ця подія така сама важлива, як і референдум про нашу незалежність. Ви тут молилися, а ми там по-особливому відчували цю молитовну підтримку. І це настільки нас надихало, що ми подолали всі ті перепони, які були на цьому нелегкому шляху. Наступний крок, який остаточно легалізує створення єдиної української православної помісної церкви – отримання офіційного документа від Константинополя. Потомос, митрополит Київський і всієї України Епіфаній поїде вже на Різдво. Євгенія Мотрич, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ. Вийшли з Московського патріархату у Вінниці парафіяни Свято-Преображенського собору, перейшли до нової Української православної церкви. Місцева громада схвалила рішення митрополита Вінницького і Барського Симеона. Ще вчора про свій перехід він заявив вірянам, і ті його підтримали. Ще один митрополит Олександр Драбинко перейшов під юрисдикцію Константинополя. Про це він сам написав у своєму фейсбуці, виклав і фото офіційного листа від архієпископа Варфоломія, датоване ще 14 грудня. Обох митрополитів, і Симеона, і Драбинка, сьогодні під час синоду Московського патріархату покарали звільненням з посади, бо прийшли на об'єднавчий собор. У лаврі заявили, суботнього зібрання вони не визнають, а результати ігноруватимуть. Об'єднання священного були прийняті відповідні рішення до тих священників, які брали участь в соборі. Рішення цього зібрання не має ніякого значення. Отже, сьогодні на тлі останніх подій хочемо спитати вас у телепорталі про таке. Створення Української православної церкви – це перший варіант – визначна релігійна подія. Другий варіант – посилення незалежності держави. Третій варіант – ми, світська країна, нічого не зміниться. Голосуйте, лишайте свої коментарі, у вас ще є час, результати опитування і найцікавіші думки згодом у випуску. І далі до подій на Сході. Там за минулу добу двох українських військовослужбовців поранили, а обстрілів побільшало. Вчора бойовики порушували тишу 16 разів. Зокрема, застосовували зброю, заборонену мінськими домовленостями. Мінометами 82-го калібру били по Водяному, що на Приморському напрямі, та по Кримському, що на Луганщині. Донецький напрямок. Тут відбулася більшість, а саме 13 ворожих вогневих провокацій, зафіксованих за минулу добу. Починаючи від 7 ранку і заканчуючи 23:20, з невеликими перервами російсько-окупаційні війська вели вогонь в бік опорних пунктів підрозділів об'єднаних сил, переважно застосовуючи гранатомети і піхотну зброю. Окрім опорних пунктів, бойовики обстріляли й мирних мешканців. Внаслідок на подвір'ї власного будинку поранено 50-річного мешканця Чермалика. Чоловіка негайно доправили до Маріупольського шпиталю. В нього вогнепальне поранення стегна. Зараз медики оцінюють його стан як стабільний. Від початку сьогоднішньої доби бойовики щиняли вогонь один раз зі стрілецької зброї по опорниках Гнутового на Приморському напрямкові.
Заметіль на Прикарпатті. Там опади не вщухають уже другу добу. Від ранку із заметів врятували понад 150 людей. Шляховики не встигають розчищати автодороги. Зі слізьких трас позлітали карети швидкої, автобуси з туристами, а навіть грейдери. А ось ця машина взагалі опинилася у прірві. Водій дивом вижив. Рятувальники здійснили буксирування 21 транспортного засобу, в тому числі 4 автобусів. У 2 випадках надавали допомогу працівникам швидкої медичної допомоги, буксирували їх. Найскладніша ситуація в 3 районах області – Тлумацькому, Косівському та Городенківському. В останню взагалі не проїхати. До сіл не можуть дістатися навіть рятувальники. Снігу намило зо пів метра. Це ми встановлюємо цепи, щоб могли нормально проїхати. Дороги на Городенку взагалі немає. Наша служба ніфіга не робить, нічого не робить. Біда чорна, біда темна. Через потужні снігопади в дорозі затримуються рейсові автобуси. До пункту призначення їдуть на 2-3 години довше. Дорога дуже погана. Не просувається, не чиститься нічого, ні посипається, ні нічого. Важко їхати? Дуже важко. Це не то слово важко, це просто, я кажу, немає слів. А ось це Закарпаття, там теж подекуди дуже слизько. У Виноградівському районі з траси злетів ваговоз, увігнався в придорожній бар. Дивом ніхто не постраждав. Дорожні служби тим часом звітують, що державні шляхи, бо навіть перевали проїзні, бо їх чистять і вдень, і вночі. Цілковито довести дороги до ладу обіцяють, коли перестане сніжити. Синоптики кажуть, опади припиняться вже завтра, а на Миколаї буде 15 градусів морозу. Дуля і суддівська мантія на Запоріжжі. Служителька Феміди втрапила в скандал. Лариса Щербань, головуючи на засіданні, зробилася зіркою соцмереж. Її фотографія з дулею в об'єктиви відео з непристойною лайкою розповсюдилося всім інтернетом. Жінка переконує, її довів адвокат, і їй соромно. Втім, тепер цього замало, і долю судді вирішуватиме вже Вища рада правосуддя. Андрій Почтєв, детальніше. Ось світлина, через яку щинився галас у соцмережах. Жінка у суддівській мантії хвацько крутить дулю. Фото миттю поширилося інтернетом. Та гнівними коментарями громадян та фотошопом скандал не обмежився. Вже наступного дня соцмережами походжало ось це відео. Та сама служниця Феміди вимагає припинити фільмувати в суді та вдається до погроз. Я не бажаю, щоб ви мене знімали. Ви мене чуєте чи ні? Я виб'ю вам зараз вашу цю апаратуру. Не добираючи слів, роздратовано виходить із зали. Ну, придурок, ну самий настоящий придурок. Поголошується перерва. Та й вона знімається. Ніколи в житті в мене таких інцидентів не було. Це та сама суддя, що крутила дулі перед камерою та матюкалася під час засідання. Її звати Лариса Щербань, і вона вже 15 років оголошує вироки іменем України в Оріхівському районному суді. Визнає, того дня не витримали нерви. Я, по-перше, приношу свої вибачення перед громадськістю, перед своїми колегами за те, що сталося так, що у мене просто вже переповнили емоції. Я не мала права так себе поводитися. Пані Лариса каже, на таку поведінку її спровокував, а потім усе зафільмував та виклав у мережу адвокат Сергій Галчанський. Пліч-опліч у суді вони працювали 6 років. 2016-го чоловік звільнився з посади та взявся до адвокатства. Стосунки, визнає Лариса Щербань, між ними ніколи не були добрими. Суддя переконує, під час того судового засідання колишній колега відверто провокував конфлікт. Галчанський мене спровокував. Він постійно коментував, виставляв на обговорення учасників процесу. Чи все саме так, адвокат Сергій Галчанський розповісти вікнам відмовився. Не дає ані відеокоментарів, ані телефоном. Водночас адвокат уже подав на Ларису Щербань заяву до поліції, де дії судді він назвав умисними та злочинними і самостійно кваліфікував їх як хуліганство. Свій візит до райвідділку адвокат навіть зафільмував та виклав на сторінці у соцмережі. Кримінального правопорушення передбачено частиною 1 статті 296 кримінального кодексу, саме хуліганство. Суд дає Оріхівського районного суду Запорізької області Щербань Ларисою Сергіївною. Інцидент поліція наразі перевіряє. Карного провадження там поки що не порушили. А от на скандальну поведінку судді до запорізької колегії адвокатів Сергій Галчанський поки не скаржився. Хоча там готові відреагувати на інцидент. Чекають лише звернення від колеги. Рада адвокатів Запорізької області може розглянути питання, однак лише за умови звернення адвоката з відповідним або скаргою, або заявою щодо порушення його прав, професійних прав як адвоката.
Поки такої скарги, наскільки мені відомо, не надходило. В Оріхівському суді тим часом уже надіслали скаргу на Галчанського до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Називають провокатором і вимагають покарати. Таке саме послання до Вищої ради правосуддя готують і щодо нестриманості судді Лариси Щербань. Також буде подана дисциплінарна скарга до Вищої ради правосуддя щодо поведінки Лариси Сергіївни. Яке вони рішення приймуть, це вже їхнє право. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Протести на Різдво 10 тисяч угорців вийшли на вулиці Будапешта, виступаючи проти змін у трудовому законодавстві. Акція перетворилася на сутички з поліцією. Правоохоронці використали сльозогінний газ та мітингувальників це не спинило. Попри лютий мороз, уночі вони вирушили до офісу угорського державного телебачення, де скандували «Фабрика брехні». Там сталося ще одне зіткнення з поліцією. Ось місто! Езас! Організатори назвали цей протест «Веселого Різдва, пане прем'єр-міністре». Це найвелелюдніші мітинги за увесь час урядування Віктора Орбана, тобто за останні 8 років. Таке обурення спричинили нещодавні зміни в трудовому законодавстві країни. Відтепер роботодавці можуть вимагати від працівників до 400 годин понаднормової роботи щороку. І до того ж затримувати оплату за переробки на 3 роки. Критики закону називають нові умови праці рабськими і звинувачують прем'єр-міністра Віктора Орбана в авторитарні. Невдоволення дужче, і це не лише гнів та розчарування. Багато хто хоче змін. Усе угорське суспільство невдоволене. Обурені й молоді літні люди. Вони невдоволені всім, що відбувалося останні 8 років. Віктор Орбан – один із небагатьох європейських лідерів, який відверто симпатизує політиці Кремля і нерідко конфліктував із офіційним Києвом. Представники його уряду заявляють, такі зміни в трудовому законодавстві будуть на користь країни, в якій критичний дефіцит робочих рук. Росія причетна. Нові докази втручання Кремля в передвиборчу кампанію Сполучених Штатів. Сенатський комітет із розвідки дістав спеціальну доповідь, в якій стверджується, що є безпосередні докази оплати рублями акаунтів, які агітували за Дональда Трампа 2016 року. В контактній інформації сторінок у соцмережах, які активно закликали американців голосувати за нинішнього президента, також були російські номери телефонів. Агітація відбувалася із IP-адрес, зареєстрованих у Санкт-Петербурзі, де розташовувалися російська агенція інтернет-розслідувань, відома як «Фабрика тролей». Агіткампанія за Трампа охопила 126 мільйонів американців через Фейсбук та ще 20 мільйонів через Інстаграм. Очевидно те, що всі повідомлення були створені в інтересах республіканської партії, зокрема Дональда Трампа. Трампа найчастіше згадують у інформаційних компаніях, спрямованих на електорат консервативних та правих поглядів. І ці повідомлення закликали групи виборців підтримати його. Для основних груп виборців, які могли становити загрозу для Трампа, були підготовлені інші повідомлення, за допомогою яких їх намагались налякати, відвернути увагу і врешті відмовити від голосування. Підготували доповідь працівники Оксфордського університету та аналітики компанії «Графіка», які проаналізували кілька мільйонів дописів у соцмережах. Дані для розслідування надав Фейсбук, Твіттер та Гугл. Напередодні Міністерство юстиції звинуватило низку російських компаній та приватних осіб у втручанні в американські вибори. Ми дуже довго чекали на цю доповідь. Було багато припущень і спростувань з боку уряду. Проте понад них наче нічого не було. Це ж нарешті надає нам змогу уявити масштаби втручання. Це дуже складне розслідування, яке вдалося завершити. Через публікацію цієї доповіді, а ще розслідування спецпрокурора Роберта Мюллера щодо російського втручання, президент США помітно нервується. Вчора Дональд Трамп зробив 10 дописів у Твіттері, в яких критикував та звинувачував тих, хто почав співпрацювати з правоохоронцями і свідчити проти нього. Загалом довкола Трампа та його передвиборчої кампанії різні федеральні агенції проводять паралельно 6 розслідувань. В Білому домі непокоїться, адже після листопадових проміжних виборів до Конгресу кількість представників Демократичної партії там зросла і становить наразі більшість у нижній палаті парламенту. Таким чином, загроза імпічменту Дональдові Трампу нині реальніша, ніж будь-коли. У світі цифр та інтегралів у ритмі уроків та олімпіад. Анастасія Лисикевич – одна з наймолодших вчителів Харківського фізико-математичного ліцею. Там викладають кандидати наук та заслужені педагоги України, а їхні учні з року в рік серед лідерів за результатами ЗНО та кількістю нагород у міжнародних олімпіадах.
Анастасія сама колись стала однією з найкращих юних математиків світу та стипендіаткою президентського фонду Леоніда Кучми України, якому днями виповнюється 15 років, і одним із завдань якого є підтримка обдарованої молоді. Анастасія Лисакевич тепер учителька і сама, і готує юних талантів до участі в міжнародних змаганнях. Артем Сорокін познайомився з нею. А чи знали ви, що юні українські математики є одними з кращих у світі? Минулого року вони це довели на міжнародній математичній олімпіаді, яка проходила у Румунії. Одразу три медалі – це золото і два срібла – поїхали до Харкова, ось сюди, до 27-го фізико-математичного ліцею. Приїхавши сюди, ми побачили, що, аби бути кращими, ці дітки складні завдання ладні виконувати не лише на шкільних уроках, а й от як сьогодні, суботнього вечора. Восьмикласник Жора тягне білет і сідає за парту. За наступну годину хлопець згризе на руках усі нігті. Нервуватиме. Складні задачі з алгебри та геометрії треба вирішувати швидше та якісніше, ніж суперник. Воно, коли не можна йти ідею, не виходить, а потім вдруг виходить і одразу все простим оказується. Тут, у Харківському ліцеї, відбувається перший усеукраїнський турнір математичних боїв. 100 юних математиків з усіх усюд змагаються за звання найкращого серед кращих. Година минула, Жора йде відповідати до представниці комісії. Вона ж за сумісництвом його шкільна вчителька математики. Ну, давай. Це Анастасія Валеріївна Лисакевич. І серед учасників цього конкурсу саме її учнів, а відповідно і кращих юних математиків країни, найбільше – зі 100 аж 37. На самом деле для них это очень хороший способ себя реализовать. С одной стороны, полезная, развивающая вещь, с другой стороны, это способ самоутверждения для них. То есть мы создаем атмосферу, когда им азартно друг с другом, с одной стороны, соревноваться, с другой стороны, интересно друг с другом об этом общаться. Анастасія Валеріївна – одна з кращих і водночас наймолодших учителів Харківського фізико-математичного ліцею. Їй 26. Так, Ігор, давай до доски. Уголок АЦД равен дуге АД пополам. Почему? Викладає тут уже 5 років. Хоча насправді стіни ліцею рідні їй значно довше – із її 5 класу. Якою була ученицею та як раз на все життя захопилася королевою наук, добре пам'ятає її перший учитель алгебри та геометрії. Я пам'ятаю Настю, що коли вона була не зовсім дитином, справа в тому, що я війшов к ним в клас, у них було домашнє завдання, і я, значить, там похвалив одну дівчинку, що тут я, Настя, яка була от в кінці кабінету, вона пройшла ко мені і там громко спросила, а що, а моя робота хуже чи ні? Я чомусь це запам'ятав і от пам'ятаю вже скільки років. У випускному класі Анастасія стала кращою на всеукраїнській олімпіаді і потрапила до національної збірної 6 юних математиків, які поїхали до Німеччини представляти Україну на головному міжнародному математичному турнірі. Отримала там срібну медаль. Після турніру вона могла стати студенткою одного із кращих європейських вишів. У багатьох із них надають право першочергового вступу призерам міжнародних олімпіад. І надалі будувати свою кар'єру за кордоном. Та вона обирає Харківський університет імені Каразіна. Якісь бонуси, які я отримала б, уїхав туди, я не знаю, матеріальні, ще якісь різні. Ну, зараз, скажімо так, не перебивають те, що у мене є. Уже на першому курсі у вільний від пар час починає викладати у гуртку для юних математиків. Критерий того, що 4 точки лежать в одній окружності, да? Все, молодець, молодець. Анастасія Лисакевич уже 9-й рік поспіль у гуртку при Малому Каразінському університеті готує харківських учнів до математичних олімпіад. Дуже приємно, коли вони приходять на заняття з горящими очима, коли їм дуже цікаво, коли вони об цьому розмовляють між собою, коли вони підходять до тебе на перемені, щось спрашують, або зустрічають на вулиці, теж починають о чомусь такому говорити між собою і з тобою. Ну, тобто, видно, що їм це цікаво. Після закінчення університету повернулася до рідного ліцею вже вчителькою. Ну, вона добре, в принципі, ну, доволі строго. Якщо хтось не зробить домашнє завдання по алгебрі, то вважається, що прям взагалі якийсь самоубийця, тому що не зробити алгебру або геометрію – це дуже опасно. Вот, это стенд с победителями международных олимпиад разных. Я заметил знакомое лицо. Да. По центру это прямо. Да. Так получилось, что я прямо по центру. Тепер у холі ліцею на стенді поряд із її фото світлини її талановитих учнів. Среди них сколько ваших воспитанников? Ну вот, наверное, семеро. Я очень рада и за детей, это для них, безусловно.
и достижения, какое-то признание того, чем они занимались. Ну и понятно, что за себя тоже немножко рада. Найбільша гордість, каже вчителька, коли учень перевершує свого вчителя. Ось, наприклад, Шон минулого року став найкращим юним математиком світу, виборов золото. Преподаватель — это очень важно, поскольку именно преподаватель вносит главный интерес в предмет, поэтому я не уверен, что сам бы самостоятельно я бы смог до чего-то добиться в этой области. Тепер Шон уже не учень, а студент. Як і Анастасія Валеріївна, під час навчання в університеті теж готує школярів до олімпіад. Ми займаємося зі школьниками з різних возрастів, і це достатньо цікаво, і, в принципі, взагалі преподавати, розказувати, і донести мислі теж дуже цікаво, я вважаю. Аби серед логарифмів та інтегралів учням жилося цікавіше, Анастасія Лисакевич разом із її наставником, учителем математики Сергієм Ліфіцем, влаштовують для учнів подорожі. То літній табір для розумників, то походи на байдарках. Нині її учні, каже викладачка, це все її життя. За особливі освітні заслуги президент нагородив Анастасію Лисакевич орденом княгині Ольги. Такі ордена, нічого, понятно, не заміняють ту віддачу, яку дають діти. Ну, з іншої сторони, мабуть, приємно, коли хтось десь це замітив. Може здатися, що її життя нудне і одноманітне. Суцільні шкільні класи. Зранку уроки, потім математичний гурток, на вихідних олімпіади теж у шкільних стінах. І ні на що, окрім цього, часу не вистачає. Утім, вона свою роботу вважає найцікавішою та найвдячнішою у світі. С одной стороны, вроде бы занимаешься же одним и тем же из года в год, какие-то уроки, кружки, олимпиады. В общем, кажется, что это все такое рутинное. Но на самом деле не совсем так. Вот дети же меняются. То есть каждый раз, каждый новый ребенок, каждый новый класс, это какая-то своя атмосфера, своя жизнь. З Харкова. Артем Сорокін, Марія Дергачова, Валерія Сезоненко, Роман Крюков та Ярослав Тихомир. Програма «Вікна» СТБ. І вже готові результати вашого опитування у телепорталі. На тлі обрання предстоятеля єдиної помісної автокефальної церкви України Епіфанія ми вирішили запитати вашої думки взагалі про створення незалежної церкви в Україні. І на запитання, створення Української православної церкви – це? Ви відповіли таким чином. Це визначна релігійна подія, вважають 27% глядачів. Переконані, що це посилення незалежності держави – 39% глядачів. Ми – світська країна, нічого не зміниться. Така думка у 34% глядачів. Тож, як видно, ваші думки щодо цього питання істотно різняться, хоча в коментарях багато хто вітає відновлення такої історичної справедливості. Ось пан Дмитро пише. Звісно, це визначна релігійна подія і історична справедливість. Коли хрестили Київ, в Москві, яку ще не існувало, жаби стрибали. І на цьому тлі не мати Томосу – це смішно. Хоча багато і таких, хто нічого не вбачає у створенні незалежної української церкви, як от пані Анастасія. Я взагалі не розумію, в чому різниця між тією церквою, яка була, і тією, яка буде. Ми всі ходимо під одним Богом. Тож сьогодні, як бачите, одностайної позиції серед наших глядачів не було, як же сприймати автокефалію Української церкви, але ми дякуємо за всі ваші думки. Сьогодні проголосувало 5 тисяч людей, голосуйте і ви, коментуйте у мобільному додатку телепортал, нам цікаво знати вашу думку. Легендарні зимові 3D-шоу повертаються. Вінтера, легенда казкового краю, вже побачили перші глядачі, розкішні костюми, грим, вражаючі декорації і складні акробатичні номери. Все це творці Дому таємничих пригод і Вартових мрій підготували для вас. Це казкове шоу триватиме всі свята, а Анастасія Ячкалова покаже секрети, як же його готують. На цю історію без перебільшення чекав кожен, хто бачив зимові шоу «Дім таємничих пригод» чи «Вартові мрій». Нове новорічне 3D-шоу «Вінтерра. Легенда казкового краю» стартувало. Масштабні декорації, запальні танці, дивовижні акробатичні номери вже побачили перші глядачі. За легендою, колись країна Вінтера була чарівною і гостинною, але люди тут зробилися скептиками. Тому у Вінтері запанував мороз. Усі пісні тут виконуються наживо, а від акробатичних номерів перехоплює дух. Та один із найбільш видовищних номерів – зі скакалками. Про те, що ці троє артистів насправді рік тому гастролювали з найславетнішим цирком світу – «Дю Солей». Я дізналася ще до їхнього виступу. За кілька годин до шоу рушаю за лаштунки. Особисто мені дуже цікаво цього року потрапити до гримерної, де актори новорічного шоу «Вінтера» перетворюються на мешканців зимової країни.
З тональною основою, блискучими тінями і підводкою доволі вправно впорується один з акробатів Антон. Кожен собі рисує определені якісь черти, присущі його персонажу. От у мене такі от черти тигра. Важко повірити, але цього року актори найзимовішої казки самі собі за гримерів. Кажуть, так зручніше, хоча довелося вчитися аж кілька місяців. Чуть не туди повело все, опять стираєш все це. Найголовніше перетворення відбувається тут, у костюмерній. Загіда для мене Андрій. Ну, виглядить та примірно так. Акробат розповідає, що шоломи і костюми усім доводилося по кілька разів доопрацьовувати, аби вони не заважали робити трюки, що й мали ефектний вигляд. Воно у мене відрізняється немного, тому як у мене є деякі елементи, які я роблю, грубо говоря, на голові. Чому він так уважно ставиться до кожної деталі свого костюму, я розумію, коли Андрій показує приладдя, з яким виступає. Він бере участь саме в тому номері зі скакалками. Це у нас йдуть на ускорення. Там ми робили крест, ускорення. Саме з цим приладдям він гастролював світом із цирком Дюсолей. Андрію 25 років, але перед українською публікою він не виступав жодного разу. Тому повернувся додому, аби вже за кілька хвилин вразити перших тутешніх глядачів. Поки вони збираються в залі, артисти розминаються, хвилюються, та вже за кілька хвилин усе постає ось таким. Вже після закінчення я знову йду до Андрія. Він змиває сценічний грим і, здається, досі не може звільнитися від образу. Коли ти приходиш, коли ти звірем, ти повинен дивитися на зрителя, на людей, на їх реакцію. Ти животне, і ти бачиш, як діти маленькі дивляться. Прям бігуть к сцені, їх родители держать, вони хочуть тобі прикоснутися, це дуже вдохновляє. Зимове шоу «Вінтера» триватиме усі новорічні свята щодня на ВДНГ. Глядачі зможуть потрапити у дивовижний світ легенд казкового краю. Анастасія Єчкалова, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ. Українські колядки на Трафальгарському майдані під головною ялинкою Лондона. Українці заколядували. Послухати їх прийшло понад 1000 мешканців британської столиці, для яких українські різдвяні пісні в дивовиж. Акція була ще й доброчинною. Українські колядники збирали для постраждалих у війні на сході України гроші. Їх витратять на реабілітацію військових, допомогу дітям-сиротам та родинам переселенців. Легендарний шлягер замість гімну Білорусі у Норвегії на хокейному матчі «Флеренс Куге». Перед матчем білорусів з норвежцями замість гімну пролунала пісня 80-х «Косив ясь конюшину». Попри це, норвезькі вболівальники помилки не помітили і чемно підвелися, як зачули пісню. А от білоруси були ошелешені. Їх зрозуміти можна, бо це приблизно те саме, якби замість українського державного гімну залунало «Несе Галя воду». Вже після матчу, в якому білоруси, до слова, програли, організатори перепросили в них за кур'юз. Тільки приємних вам сюрпризів, нехай все завжди йде за планом. Гарного вам вечора, відпочивайте.